Вона – королева льоду. Власним прикладом довела, що хокей під силу не тільки дужим чоловікам, а й тим дітним дівчатам. До свята 8 березня журналісти «Дніпро ТІВІ» підготували для вас цикл сюжетів про чарівних і неповторних дніпровських жінок. Бізнес-леді, мама, дружина, фігуристка, президент жіночого хокейного клубу – все це про неї. У 3,5 роки маленька Таня вперше стала на ковзани. Тоді батьки привели її до секції фігурного катання. Дівчинка до нестями закохалась у цей вид спорту і подальші 15 років присвятила йому. Проте через фінансові труднощі заняття довелось залишити. І у 16 Тетяна Ткаченко почала працювати. Я добилася определенних успіхів в бізнесі і родила ребенка, вышла замуж, и появилась у меня возможность заниматься спортом снова. Тетяна повернулась на ковзанку. Проте замість фігурного катання обрала хокей. Я встретила друзей, которые просто предложили попробовать себя в шутку на льду в хоккейной форме. И я согласилась на это. И уже когда пришла на лед, не смогла больше уйти. Тож у 34 роки Тетяна почала з нуля будувати хокейну кар'єру. До ковзанів жінка звикла одразу, спортивну форму вважала за лицарську амуніцію. А от до клюшки, каже, звикала довго. Та якщо раніше не знала, куди її діти, то тепер сприймає її, наче подружку. Найважливіша допоможниця, і вона вже, якби, ти з ній сроднився, і ні на що її не проміняєш. Перо клюшки, обов'язково має бути обмотане, то у мене новий образець, це подарок, тому я вам і показую. Він має бути обмотаний, щоб чтобы он не портился и прилегала к нему шайба хорошо. А ось так тепер виглядає косметичка жінки. Якщо раніше тут була туш і помада, то тепер... Тут отвертки для того, щоб підкручувати шлем. Це обов'язково потрібно з собою мати на соревнованнях, в основному, щоб нічого не відбувалося. І справити якісь елементи. Тетяна створила жіночу хокейну команду «Королеви Дніпра». Прем'єрна гра дівчат на першому в історії країни чемпіонаті з хокею серед жінок перенесла їм переможне золото. Ми націлені вже на те, щоб сформувати збірну. Ми хочемо вийти на світову арену, пройти кваліфікацію і участвувати в олімпійському виді спорту. Хочеться, щоб флаг нашої країни в жіночому хокеї був піднятий на світовій арені і звучав наш гімн. Це дуже... Большая цель, но я думаю, что мы ее добьемся. Окрім хокею, в Тетяни безліч захоплень. Сноубординг, вейкбординг, а ще вона пише вірші і короткі оповідання. Вона з силою влетіла в сітку і знову упала на льод. Прозвучала сирена. Чоловік в полосатій рубашці взяв її на руки. Поздравляю, ти побідна шайба. Торжественно произнес суддя. Зараз мрія Тетяни навчити грати в хокей жінок та дітей Дніпра. Вона впевнена, цей спорт загартовує дух та вчить працювати в команді. Мрієте спробувати себе в хокеї? Приходьте. Тетяна обіцяє, навчить. Вероніка Орлова, Володимир Черенков. Про Дніпро сьогодні.